Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні четвер, 9 лютого 2023 року Божого, а в нас в Україні уже 351 день великої, кривавої, повномасштабної війни. Вчора, зокрема, на Луганщині і Донеччині йдуть тяжкі бої. З фронту повідомляють, що ворог намагається наступати, атакувати українську землю. І наші воїни мужньо відбили атаки біля 19 населених пунктів. Ми бачимо, що зростає інтенсивність бойових дій. Зростає кількість використаної зброї. Плаче, стогне українська земля від російських ракет, снарядів, ударів і бомб. На жаль, впродовж останньої доби маємо в різних частинах України загиблих і поранених. Загиблі і поранені є на Чернігівщині. Українське прикордоння знов опинилося під масованим ударом. Сумщина, Харківщина страждали і страждають від потужних обстрілів. Вчора на Харківщині біля міста Чугуїв, в селі Варварівці, поранено 5 мирних мешканців, серед них дитина. Знову під важкими обстрілами опинився наш Херсон. Повідомляється про 3 загиблих і щонайменше 4 поранених. Таке відчуття, що ситуація починає загострюватися. І ми справді хочемо все зробити для того, щоб послужити Богові і нашому народові. Наші воїни біля Бахмута, Авдіївки, Кремінної просять про молитву. Дуже прошу кожного з вас упродовж сьогоднішнього дня помоліться хоча б один раз Отче наш і один раз Богородице Діво за них, які віддають своє життя і здоров'я, щоб зупинити того ворога, який знову хоче наступати, збирає сили, щоб з новою потугою ударити в тіло України. Але незважаючи на ті всі труднощі і болі, ми дякуємо Господу Богу за те, що ми живі. І ми відчуваємо, що стійкість українського народу не зменшується. Навпаки, ми здатні до самоорганізації, бо голос нашого сумління кличе нас захищати свою батьківщину. І ми сьогодні хочемо вкотре сказати на цілий світ: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. А ми з вами продовжуємо наші роздуми над тим, що таке покликання. І як нам ось відкрити той секрет, ту таємницю про наше власне особисте «я». Як нам збагнути ту життєву місію, яку ми повинні сповнити у нашому житті для того, щоб відчувати себе зреалізованими, для того, щоб бути щасливими. І ми з вами говорили, що покликання завжди передбачає того Бога, який кличе, нашого Творця і Спасителя, який дав нам життя, дав нам наше життєве завдання, а відтак помагає нам, веде нас для того, щоб ми могли його реалізувати. Святий Макарій Єгипетський, славний учитель духовного життя пустелі, порівнює людську душу із човном і каже: «Горе тому кораблеві, який не має стернового! Горе тій душі, яка не має справжнього капітана, яким є Христос!» Бо сам Господь хоче помогти нам не просто почути той напрямок руху, не просто накреслити оцей наш життєвий шлях, який ми хочемо пройти до повноти життя і щастя, але він сам, як стерновий на кораблі, як капітан, хоче нас тим шляхом провести.
І щаслива є та душа, яка має самого Господа за свого провідника і капітана, того Христа, який сказав: «Я є дорога, істина і життя». Ми отримуємо покликання, той поклик від Бога, зазвичай опосередковано. Тобто Господь Бог приходить до нас при помочі різних осіб, різних обставин, різних подій. Бог промовляє до нас через своє слово, через слово священного писання, через події нашого життя, через людей, яких ми зустрічаємо, через безліч інших моментів нашого життя, на які часом ми, може, навіть мало звертаємо уваги. Так стається часами, що Господь до нас говорить, а ми його не зауважуємо і не чуємо. Тому що Господь Бог кличе, але не кричить. Він запрошує, але не накидає своєї волі, свого поклику. Він відкриває нам таємницю нашого власного «я». Але це ми повинні не просто це збагнути, але повинні прийняти це життєве завдання. Бог ніколи не перестає звертатися до нас, запрошуючи нас іти в тому чи іншому напрямку, водночас даючи нам необхідне для цього благодать Духа Святого і силу. Тобто Господь Бог особисто хоче повести нас туди, куди Він нас кличе. Доволі часто поклики, які шле нам Бог, стосуються навіть щоденних речей. Запрошення до прощення, до акту довіри до Бога у важкій ситуації. Запрошує нас часом послужити комусь, кого ми зустріли на своєму шляху. І може ця людина, яку ми бачимо як людину потребуючу, вона і є тим закликом, покликом нашого Бога, у якому ми можемо відкрити зміст власного життя і служіння. Господь Бог кличе нас до молитви, до спілкування з Ним. А особлива благодать, коли ми маємо духовного порадника, духовного провідника, духівника, який часом допомагає нам розрізняти різні поклики, розрізняти і знайти наше особисте покликання. Бо той, хто справді нас поважає і любить, найкраще може допомогти нам збагнути наше особисте покликання. Боже, ми знаємо, що Ти нас кличеш до повноти життя і щастя. Боже, поможи нам здійснити наше покликання особисте, громадське, християнське, навіть в обставинах війни. Боже, будь нашим стерновим, будь нашим капітаном, навіть серед розбурханого життєвого моря цієї бурі війни, яку ми сьогодні переживаємо. Боже, ми знаємо, що після бурі приходить спокій. Будь Ти нашим провідником до миру. Благослови нашу батьківщину, наш народ Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.